Завтра у Тернополі зросте вартість проїзду в електротранспорті. Замість звичних гривні 50, пасажирам доведеться платити 2 гривні. Таке рішення затвердили на виконавчому комітеті міської ради. Незмінним тариф залишиться лише для школярів та студентів – 1 гривня. Усі пільгові категорії населення і далі користуватимуться електротранспортом безкоштовно. Сьогодні вартість проїзду у тролейбусі Тернополем найдешевша в усій Україні. Тарифи на проїзд не піднімали з 2012 року, а вартість електроенергії лише минулого року для комунального підприємства зросла більше, ніж удвічі. А протягом 2016-го заплановано ще 2 етапи підвищення. Рік тому назад вартість електроенергії становила 36 копійок, а з 1 березня вона вже буде становити 99 копійок. Тобто нам легше зробили, щоб легко рахували, так, кіловат-гривня, скільки скрутили кіловат, не треба калькулятор брати. Але ви можете уявити, що це є в 3 рази подорожчання електроенергії. Крім того, комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» ще й досі не отримало з держбюджету 5 мільйонів гривень відшкодування за перевезення пільгових категорій населення. За частину листопада, за грудень, за січень і вже лютий ми маємо на завершенні. Сьогодні не поступило з державного бюджету, наголошую, так як це є державне замовлення, жодної копійки компенсації в комунальне підприємство. Попри зростання тарифу, він і далі залишатиметься збитковим. Адже на сьогодні собівартість проїзду, за розрахунками фахівців, становить 2 гривні 75 копійок. Сьогодні було затверджено виконавчим комітетом зміну тарифу в електротранспорті в плюс на 50 копійок. Тобто після 2 березня тариф в електротранспорті буде становити повна вартість 2 гривні. Для студентів і учнів загальноосвітніх шкіл тариф залишається незмінний, тобто 1 гривня. Левова частка з різниці у тарифі піде, звісно ж, на електроенергію, а також на збільшення зарплати працівникам підприємства. З 2012 року середня заробітна плата кондуктора тролейбуса становить 1800 гривень. Тернополяни повинні розуміти про те, що в комунальному підприємстві також працюють ті ж самі тернополяни, які з 2012 року не мають підняття заробітної плати. Ми йдемо в магазин, хліб піднімають для всіх і піднімають так само для наших працівників тролейбусного. Ми всі тим самим користуємося магазином і за комунальні послуги теж ми платимо так само ж і всім працівникам піднімають, а ми є бюджетчики, ми не маємо чим собі оплатити. Встаєш рано і душа тебе болить і плаче серце. За які гроші? Такі мізерні, цілий день треба знаходитись туди й назад, якби шавомір нам хтось включив, тако ззаді вчепив, то я не знаю, скільки б ми кілометрів за день нашмагали. Ми звертаємося до всіх, не зловживати тим, щоб тим не зловживали і не казали, що ми хочемо щось для себе. Ми не хочемо для себе, бо якби ми хотіли для себе, то в нас би не був тариф 2 гривні, а в нас би був би мало що не ще раз так, якщо посчитати всі кошти. Новий тариф у тролейбусах почне діяти уже з 2 березня. Наразі виконавчим комітетом розглядається і питання про збільшення вартості проїзду маршрутними автобусами.